Якщо говорити вже про більшу програму, тобто 21-го числа ми орієнтуємося, наверное, неділю відкриття ярмарку, то будуть певні якісь конкурси, забави і майстер-класи, звичайно ж. У нас буде на Великодень сам, буде конкурс «Найміцніше яйце», і на обливний понеділок у нас буде конкурс «Дівчина з відром». Тобто обливний понеділок там буде певний батл. Буде встановлений у нас робот, який розмальовує яйце індивідуально для кожної людини. Тобто люди можуть, звичайно ж, прийти під час ярмарку і зробити для себе якийсь подарунок або своїм друзям.